Давайте, Орест Петрович, Виктория. Так, вот такой раз. Давайте, я вам. Давай. Така технологія роботи цього апарату, що за допомогою відповідних коліматорів можна створити поле, підвести пучок опромінення до пухлини і мінімізувати дію опромінення на суміжні органи. Хоча в мене був пацієнт, у якого було 16 полів. Ми можемо хоч і 200 полів тут задати. Скільки треба, значить стільки можемо на цьому апараті задати. Не можемо. Запоставили всі параметри, вклали ми хворого, поговорили з хворим і виходимо, включаємо апарат. У складний для країни час Рінат Ахметов продовжує надавати допомогу на покращення якості діагностики та лікування онкологічних хворих. І саме тому ми сьогодні присутні на офіційному відкритті відділення променевої терапії, завдяки якому щорічно зможуть надавати допомогу більше ніж 1500 пацієнтам. Вже таке стандартне, яке ми приймаємо через нашу організацію. Спочатку, звичайно, коли побачили під час інсталяції, то бралися за голову, тому що було дуже складно, купа плат, купа всього. Але з часом, працюючи разом з хлопцями, які інсталювали апарат, ми освоювали це, потім їздили на навчання. Ну і зараз більш-менш вже можемо і сервіс зробити апарату, і там, якщо щось, то полагодити.